Все почалося із синця, розповідає Юлій про хворобу своєї дочки, 4-річної Поліни. Батьки помітили на тілі дитини нібито звичайний синець. Втім, їх насторожило, що він не сходив 2 тижні. Також з'явився набряк у районі очей. Единственное, что нас немножко смущало, это отечность под глазами. Но списывали либо на наличие какого-то просто ОРВИ-вируса, либо на там, недосыпание, либо на перевод часов, на все что угодно, но только не на такие болезни. По факту посещения терапевта сдавали анализы крови, которые в свою очередь показали наличие таких компонентов, которые не должны быть у здорового человека. Медики приголомшили діагнозом – гострий лімфобластний лейкоз. Лікарі кажуть, шанси на одужання в Поліни великі, адже батьки звернулися вчасно, коли рак крові перебуває ще на ранній стадії. Необхідне термінове лікування. На даний момент Поліна знаходиться в відділенні дитячої онкогематології обласної клінічної лікарні. Начала проходити курс лікування хіміотерапії. В даний момент почався іменно перший курс лікування. У лікарні в суворій ізоляції Поліна відсвяткувала свій 4-й день народження лише з близькими людьми. Курс хіміотерапії триватиме 8 місяців. І, як зізнаються батьки, вартість лікування колосальна. Взагалі, лікування даної болезні – це непідйомна сума для будь-якої середньостатистичної сім'ї Дніпропетровська, та й взагалі України. Можу так зорієнтувати, що в середньому, исходя из общения с врачами, с пациентами той же больницы, которые находятся и уже лежат, проходят не первый курс химиотерапии для детей, в среднем сумма одного курса колеблется от 200 до 500 тысяч гривен за один курс. Но ключевая проблема в том, что курс может быть не один. Після хіміотерапії на маленьку Поліну очікує наступний етап – медикаментозна реабілітація. Батьки дівчинки таких грошей не мають. Тому звертаються за допомогою до усіх небайдужих. Реквізити для допомоги на ваших екранах і на ресурсах 9 каналу. Дайте шанс маленькій Поліні подолати це випробування, яке трапилося на початку її життя. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.